Шоколад – це улюблений смаколик багатьох. Він має безліч видів, тож кожен може обрати його на свій смак. Але сьогодні я хочу розповісти вам про відомий на весь світ німецький шоколад «Ріттерспорт». А я нагадую, з вами Вікторія Врамчук. Історія цього бренду розпочалась у 1912 році. Саме тоді молодий кондитер Альфред Ойген Ріттер одружився із власницею невеликого магазину солодощів Кларою Гетле. Разом вони заснували маленьку кондитерську фабрику в німецькому містечку Штутгарт. Шоколад вони спочатку виробляли в своїй квартирі, але з часом їх фабрика ставала більш популярною. У 1919 році компанія випустила шоколад Алріка з малиновим та апельсиновим наповнювачами. В той час це була справжня рідкість, тому цей шоколад одразу припав покупцям до душі. Вже в 1926 році в компанії працювало вже 26 працівників. Того ж року відбувся примусловий переворот, і вже незабаром компанія купила свою першу вантажівку. Згодом місця в компанії не вистачало, тож вони перебралися у Вальденбух. Знаменита квадратна плитка шоколаду «Ріттерспорт» з'явилася у 1932 році. Дружина засновника компанії Альфреда Ріттера помітила: люди, які беруть із собою шоколад у дорогу, часто скаржаться, що він ламається у кишені. Тому вона вирішила, що потрібно створити невелику та міцну плитку, не зменшуючи в ній кількість шоколаду. Справа в тому, що в 1930-х роках у Європі мали велику популярність спортивні куртки із квадратними нагрудними кишенями, куди за задумом Клари Ріттер і слід було класти шоколад «Ріттерспорт». Ніхто й думати не міг, що у майбутньому квадратні шоколадні плитки стануть єдиним продуктом компанії. Друга світова війна призупинила бізнес компанії на 6 років. І аж в 1946 році Ріттер повернулися до виробництва шоколаду. Але тільки без какао. На той час в Німеччині його не було. Після смерті Альфреда Ріттера в 1952 році компанію очолив його син Отто Ріттер. Саме він зробив найвагоміший крок в історії шоколаду «Ріттерспорт». Він зосередив увагу на виробництві квадратних плиток шоколаду. Вже у 1960-ті роки з асортименту компанії стали зникати прямокутні плитки та цукерки. У 1970-х роках почалося бурхливе зростання популярності «Ріттерспорт». Про цей шоколад почали говорити по всій Німеччині. На телебаченні з'явилася перша реклама шоколаду із слоганом «Квадратний, практичний, хороший», який для компанії зробило одне з німецьких рекламних агенцій. Паралельно Отто Ріттер розробив ще 7 нових видів смаків шоколаду, і розробив до них індивідуальні кольори до кожного з них. Паралельно Отто Ріттер випустив ще 7 нових. У 1970 році було розпочато виробництво «Ріттерспорт йогурт». Це був перший в історії шоколад з йогуртовою начинкою. Паралельно Отто Ріттер випустив ще 7 нових видів шоколаду та підібрав до них індивідуальний колір обгортки. У 1982 році асортимент розширено. На ринку був представлений міні-шоколад «Ріттерспорт». У 2004 році шоколад продавався у 70 країнах світу, а в 2005 році раду директорів підприємства очолив Альфред Теодор Ріттер, син Отто Ріттера. Восени був відкритий музей «Ріттер» та магазин шоколаду «Ріттерспорт». Компанія також відкрила в Равенсбурзькому парку атракціонів різнокольоровий шоколадний будинок з власним магазином, шоколадною майстернею і музеєм історії легендарної квадратної плитки «Ріттерспорт». Кожне покоління родини Ріттерів думало про те, як досягти їм успіху у виробництві якісного шоколаду, а не про прибуток. І саме це допомогло їм досягти великого успіху. Тож тепер «Ріттерспорт» – один з найвідоміших шоколадів світу. А я нагадую, з вами була Вікторія Врамчук. До зустрічей, па-па!